У Кривому Розі вже другий день триває переміщення мешканців житлових масивів центрально-міського району, які розташовані неподалік від військових частин. За бажанням людей розселяють у заклади Тернівського та Покровського районів. Зокрема, одним з таких став гуртожиток гірничо-електромеханічного фахового коледжу. До нього однієї з перших заселилася пані Валентина, яка дізналася про евакуацію зі ЗМІ. Ну, от я почула ж про те, що треба збирати вещі, і перший раз проігнорували, коли снаряди там то тліли. Авось, а потім, мабуть, не авось, це прийшлося. Ну, помогли мені, притягли туди нагору вещі, все посадили в автобус, привезли сюди. Ми дуже задоволені, все хорошо, і кормлять нас тут, і гріють. Так що, спасибо нашому і керівництву міському, що все-таки за нас безпокується. Насамперед, до гуртожитків розселяють родини із дітьми. Але згодом тимчасове житло планують забезпечити усім, хто його потребуватиме. Все проводиться організовано, їх привозять на транспорті спеціальному, який замовляє місто або район. В принципі, це все досить організовано. Люди, як ви бачите, вдячні, вони забезпечені всім, вони їх годують, у них є місце для проживання і максимально створюємо умови, щоб вони відчували себе як вдома. Для бажаючих евакуюватися забезпечують базові потреби. Тож кривовіщам, які планують переїхати до північних або інших районів міста, радять особисто подбати про ті речі, які їм можуть стати у нагоді. Ми звернулися до людей, які підлягають евакуації, які виявили бажання евакуватися, з тим, щоб люди брали перш за все з собою документи, мобільні телефони з зарядними пристроями, брали з собою теплу або змінну білизну, особисті речі для гігієни. Також, в кого є невеличкі подушки, ковдри, одіяла. Дворазове харчування, а також транспорт для переміщення людей надають за рахунок міського бюджету. Також на час розселення посилили охорону громадського порядку у тих районах, звідки виїжджають люди. Виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зазначив, що усе відбувається спокійно та організовано. Я благодарен жителям міста, що з розумінням відноситесь к этому вопросу. И мы сейчас посмотрели, какие условия, как люди переезжают. И как раз и посмотрели, как беженцы из Харьковской, Запорожской области проживают здесь у нас в общежитиях. Созданы все условия, обеспечены двухразовым питанием. И я думаю, что мы сделаем все, чтобы люди почувствовали заботу. Наразі, зокрема, у цьому гуртожитку розмістили 63 людини, 24 з яких – це діти. Та заклад готовий прийняти ще майже стільки ж. Загалом – 120 тимчасових кривоїських переселенців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.